В ремонті такий ліхтарик не світить, не заряджається. Ставку можно поменять только там, где в этой кнопкой сет и как обычно выходит на контроль. По-любому его надо снять и куда-то передать, самому попробовать. Точно плюс. Доброго здоров'я. Значить, такий ліхтарик з акумулятором, окремо акумулятор, окремо ліхтарик, бо акумулятор доволі тяжкий. Значить, якщо ви бачили, то при розбиранні цього ліхтарика я побачив, що тут відірваний провід. Відповідно, він не міг заряджатися. Зараз я додатково зарядив акумулятора. І після того, як я підпаяв провід, тут не було напруги. То я вважаю, що плата була в стані захисту. Зараз він показує напругу на виході і відповідно ліхтарик включається. То я думаю, що в даному випадку достатньо того, що назад все заізолювати, все приєднати і докупити окремий зарядний пристрій з відповідним роз'ємом для того, щоб можна було користуватися. Це рідна зарядка. Це вже хтось робив сам. Зроблено, звісно, хорошо, але не дуже надійно. Пропаяємо. Пропаяв, тепер вдіваю термоусадку. Тепер заряджає стабільно. Зеленою і червоною то заряджається. Горить зелене, то зарядилося. Під напругою так підблимує. І світить. Тобто робить.